За словами водія шкільного автобусу «Еталон» Олега Храплюка, щодня він перевозить 42 дитини. Вранці і після уроків об'їжджає 4 села – Кутківці, Дубівка, Закупне та Вівся, долаючи маршрут у 62 кілометри. Рельєф у навколишніх селах горбистий. Олег Храплюк каже, через непосипані дороги може статися дорожньо-транспортна пригода. Дороги в нас такі, в Кутківцях таке положення, що з одної сторони села підйом і з другої сторони підйом. Їх ніхто не підсипає, ніхто цим не займається. На переїзді в нас отут яри і хоч би хто-небудь щось трошки підсипав, того, що можна затормозити і піти в ці яри. Вчителька української мови та літератури Кутківецької ЗОШ Оксана Коваленко щодня їздить разом з дітьми. Я переживаю через те, що я несу кожного разу відповідальність як зранку, так і після навчання несу відповідальність за дітей. Шофер боїться їхати через те, щоб автобуса не закинуло у яр. Коли їдемо вже після навчання зі школи, знову ж таки на ту саму Дубівку, ми знову ж таки переживаємо через те, щоб автобус виїхав під горб і знову ж таки не з'їхав у яр, тому що дороги не підсипаються. За словами директора Кутківецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Анатолія Коломійця, на початку зими працівники школи самостійно підсипали дорогу. Привозять вони підсипушний раз і єдиний раз на всю осінню зимовий період. Ми його розкидаємо, підкинули і вже немає. І так вже 2 роки. Мати 13-річної Іванки села Дубівка Руслана Скавронська переживає за безпеку доньки, коли та сідає до шкільного автобуса. Переживаю, звісно, що переживаю. Погана дорога, спуски погані, підйоми. Боюся дійсно, що такі спуски погані. Горби, дорони прочищаються. Робан Цибалістий – батько 2 дітей. Щодня 1 кілометр долає власним авто, аби відвести дітей до школи. Каже, дороги у селі Кутківці немає. Ну, щоб підсипати, то не підсипають, особливо горби оті, що на Кут, на Закупну, вон там йдуть горби, то не підсипають. Легше їх зробити, ті дороги, спочатку, щоб їх посипати, бо тут доріг нема, просто снігом зараз цей. А сніг зійде, то доріг взагалі нема. Чому дорогу не посипають впродовж 2 років, ми запитали у директора державного підприємства Служби місцевих автодоріг у Хмельницькій області Сергія Матуса. Чоловік запевнив, до вечора ситуацію з дорогою у селі Кутківці вирішать. Яка ситуація? Там сьогодні відправили, туди поїхав КРАС, це Чемеровецький райавтодор. У нас договір заключений з дочірнім підприємством Хмельницький облавтодор на обслуговування повністю всіх доріг, які знаходяться у нас на балансі. Це 5000 кілометрів доріг. За район Чемеровецький відповідає повністю Чемеровецький райавтодор. Вони сьогодні відправили, там в них є КРАС, піскотрус, відправили туди КРАЗа і КРАС у них поламався. То буквально півгодини тому мені дали інформацію, що відправили вже туди зіла піскотруса, там буде посипано, все буде зроблено. Посадовець додає, ситуацію бере під особистий контроль. Якщо у вас є десь така інформація, що не працюють, давайте нам, будемо реагувати зразу з підрядчиком. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.